Майстриня Юлія Степанюк розповідає, була дуже творчою дитиною. Пригадує, почала малювати одразу, лише взяла до рук пензля. Тож першу виставку її робіт у місцевому сільському клубі організували, коли юній художниці було лише 5. Та з роками жага до творчості лише зростала. Технікою ткацтва майбутня майстриня оволоділа ще в молодших класах, навчаючись в Кам'янець-Подільській дитячій художній школі. А віднедавна почала вчити цього стародавнього ремесла й молоде покоління. Це кропітка робота, самперед треба, якась народжується в голові ідея. Потім я переношу це все на папір, ескіз малюю, потім кольоровий ескіз, міцні капронові, не таке натягую на основу. А так вже і на півшерсті, шерстяні, і вже які там попадаються, бо нитки зараз дорогі, то ми купляємо різні і кофточки старенькі торочим з дітьми. Ткацтво здавна було одним із найдостойніших жіночих ремесел, розповідає майстриня. Каже, рада відроджувати його на Поділлі. Її перша персональна виставка в обласному центрі – «Весняний настрій». Це кілька десятків яскравих та барвистих гобеленів із різними сюжетними композиціями. Друга частина експозиції – олійний живопис, акварель та ікони. Недавнє захоплення майстрині. Ідеї народжуються самі по собі. От, наприклад, в мене «Україна у вогні», ця центральна робота. То це зараз у нас час такий важкий. Я от собі уявила Україну, жовто-блакитний прапор, це в неї крила, ніби Україна в формі дівчини, вишите плаття в ній, і плаття горить, бо зараз Україна горить, і маки символізують краплини крові. Любов'ю до мистецтва Юлія Степанюк запалює і дитячі серця. Творчу манеру майстрині перейняли і її учні – вихованці гуртка «Художнє ткацтво». Тож на виставці представлено і їхні роботи. Як на мене, то ткати легко. Я можу невеликий коврик виткати десь за тиждень. Ми малюємо так, як нас Юнітоль навчила, від душі. Малюємо на папері те, що наша душа бажає, і розфарбовуємо, і переносимо це все на оці натягнуті нитки. Перейнятись весняним настроєм Юлії Степанюк та її юних вихованців можна у відділі мистецтв Хмельницької бібліотеки для юнацтва, де радо зустрінуть усіх поціновувачів прекрасного.